Доброго дня! В прямому ефірі «Таврійські новини» у студії Оксана Хлібус. Кореспонденти Суспільного продовжують стежити за перебігом подій в місті та області. І в цьому випуску будемо говорити про таке. Херсонка Людмила Шумкова повернулася з Києва. Вона тітка засудженого в Російській Федерації херсонця Олександра Шумкова, в'язня Кремля. Сьогодні курсанти Херсонської державної морської академії здавали кров для її поповнення в обласному центрі служби крові. Далі про це та інше детальніше. Херсонка Людмила Шумкова повернулася з Києва, де брала участь в акції під адміністрацією президента. Президенте, підпиши! Разом з іншими родичами заручників Кремля. Вона – тітка засудженого в Російській Федерації херсонця Олександра Шумкова. Кореспондентам Суспільного жінка розповіла про результати акції у столиці. У нас є громадське об'єднання родичів бранців Кремля. Ми з головою об'єднання, це Ігор Кателянець, він брат Євгена Панова, теж це політв'язень. Провели акцію біля адміністрації президента, це була мирна акція. В червні, 8 червня того року, під час зустрічі президент пообіцяв нам створити координаційну раду при адміністрації президента України, яка би системно займалася саме оцією категорією людей, якби конкретно політв'язнями. І ми провели таку мирну акцію з закликом президента підписати такий указ про створення такої ради. Людмила Шумкова розповіла про реакцію на дії рідних бранців Кремля. Нас запросили до адміністрації президента, з нами провів зустріч заступник голови адміністрації президента Валерій Кондратюк. Ми поспілкувалися, вони якби були конструктивно настроєні, вони почули нас, ми почули їх. І, в принципі, от в цю п'ятницю вже збираються представники від нашого ГО, це голова нашої організації родичів бранців Кремля. Крім того, це правозахисники, а також юристи адміністрації президента, які вже будуть вирішувати, в якому форматі буде створена цю раду і якби вирішувати всі ці юридичні питання. За можливості Людмила їздить до Росії, щоб побачити племінника. Остання така зустріч відбулася 31 січня цього року під час судового засідання. Він бадьоро почував себе, ну, звісно, як на всіх судах. Він був мужній, ну, в принципі, як завжди, він готовий до цього, до цих таких випробувань, да, ті, що випали на його долю. От він навіть в своєму заключному слові сказав про те, що він взагалі не полюбляє слово «останнє слово» і сказав, що його останнє слово буде по поверненні в Україну, якщо він живий повернеться в Україну. І саме воно буде полягати в тому, щоб зробити Україну сильною державою, щоб вона нарешті стала суб'єктом, а не об'єктом міжнародно-політичних відносин. Аліна Макляк, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Нагадаємо, 4 грудня в Росії у Брянській області засудили херсонця, українського політв'язня Олександра Шумкова. Суд призначив йому покарання у вигляді 4 років колонії загального режиму. Сторонам винувачення закидали йому участь у діяльності екстремістської організації. Йдеться про правий сектор, членом якого Олександр був протягом кількох років. На момент, коли його захопили російські спецслужби у серпні 2017 року, він служив у Збройних силах України. Пізніше стало відомо, що він перебуває у російському СІЗО. «Здай кров, врятуй життя» у рамках благодійної акції Херсонський обласний центр служби крові приїздить до вишів та інших установ. Сьогодні виїзна бригада Центру служби крові відвідала Херсонську державну морську академію. Здати кров виявили бажання до 70 курсантів. Спочатку хлопці реєструються, заповнюють анкету, потім переходять у кабінет лікаря-терапевта для загального огляду. Обов'язково має бути правильне питання накануні. Обов'язково повинно бути правильне харчування напередодні. Ввечері не можна вживати жирного, гострого, солоного, смаженого, копченого. Не можна їсти ківі та банани, якщо ми беремо на плазму, щоб вона не була жирною. Тиск має бути від 120 на 80 до 160 на 100, пульс до 90. Ми ретельно перевіряємо усіх донорів, обстежуємо. Той, хто до нас приходить, ми обстежуємо на СНІД, сифіліс, гепатит. Наші донори – це фактично наша родина, ми їх дуже любимо. Перед забором крові донорам пропонують випити чай з печивом. Андрій навчається в академії на другому курсі, вже має досвід донорства. Даю вдруге, перший раз був
мабуть, рік тому, коли я здавав плазму, а зараз я хочу допомогти людям, які нуждаються в цій крові. Артем Гуць прийшов здати кров вперше. Обстеження у терапевта пройшов, дозвіл бути донором отримав, очікує свою чергу. З метою, так сказати, багато людей, яким потрібна кров. Прийшов сюди за покликом серця, аби їм допомогти. Трохи хвилююсь. Якщо все буде добре, хотів би ще здавати кров. Це важливо, і я готовий до цього. Андрій Ключник каже, довго не вагався сказати «здати кров», і ось я тут. Прийшов чисто для того, щоб, знаєте, там... Прийшов для того, щоб, можливо, комусь моя допомога знадобиться. Ось і все. Поки що не знепритомнів. Настрій чудовий. Наталя Бабій, секретар головного лікаря Центру служби крові і зв'язків з громадськістю, розповідає, що вперше за багато років співпрацюють з академією. Багато курсантів академії ще є неповнолітніми. Але з'ясувалося, що все ж таки донорські кадри в академії є. І ми вирішили спробувати провести такий донорський день в рамках програми Центру служби крові «Здай кров, рятуй життя». Бажання виявили багато курсантів, десь більше 60 чоловік, і ми дуже вдячні. Анна Коробова, Володимир Чепиного, Суспільне, Херсон. На цю годину у мене все. Більше інформації ви дізнаєтесь у вечірніх випусках Таврійських новин. Більше інформації ви також можете прочитати на нашій сторінці у Фейсбуці телеканал «Скіфія Херсон», на нашому сайті КС «Суспільне медіа», також на сторінках телеканал «Скіфія» в Інстаграм, Телеграм і Твіттер, і, звичайно, слухайте Українське радіо «Херсон». Бажаю вам гарного продовження дня.